Черговий гучний вибух у Києві і знову в Голосіївському районі. Цього разу вибухнула багатоповерхівка на 9 поверхів. Епіцентр самого вибуху був на першому поверсі і гримнуло із 39-ї квартири. Парадні мила туди-сюди, там люди виходили, заходили, там нічого там такого, нічого. Я пішла в другий парадник, і якраз тут такий взрив. Ударна хвиля насправді була доволі потужною, повибувала шибки у кількох будинках, які навпроти і поруч з епіцентром вибуху. Люди також в паніці, почувши вибух, почали тікати від епіцентру. Ось і, власне, дуже-дуже перелякалися. Одна жінка жила, якась там не рухалась, нічого там, лежача, коротше говоря. Коли глянув, так чорний такий якийсь облако таке чорне. Мені так здалося, що це якось після взриву, як після динаміта. Майже миттєво на місце приїжджають усі екстрені служби. Найперше завдання, яке було поставлено, це евакуація людей. І з цим вони впоралися на відмінно. До півсотні мешканців цього будинку вдалося вивезти цілими і неушкодженими. Власне, без жертв таки не обійшлося. Загинула жінка, яка мешкала у тій квартирі, де й стався цей вибух. Обрушене перекриття одне, є загибла жінка 50-го року народження, яка мешкала в цій квартирі. Інших постраждалих поки ми не маємо. Провели евакуацію. ДСНС працює, відключено газ, воду. Займання не було. На цей адрес ми перевірили викликів про те, що запах газу чутий або якісь інші порушення техногенних правил не було. Зараз рятувальники розбирають завали, люди в будинку відсутні, небезпека минула. Водночас про причини вибуху рятувальники говорять небагато. Найімовірніше, що це був витік газу. Наразі на місці події по прибуттю рятувальні підрозділи обстежили, будемо так казати, будинок щодо наявності можливих постраждалих. Наразі працює спеціальна комісія і правоохоронні органи. Лише після певних висновків будуть проводитися подалі роботи, які будуть необхідні. Для людей поки приємного насправді небагато. Сьогодні найімовірніше жителі другого під'їзду в себе не переночують. Місто повністю готове до таких випадків. У нас підготовлені вже близько 50 ліжкомісць, і якщо буде необхідність, скажуть МЧС, необхідність цих людей забезпечити тимчасовим житлом, вони повністю будуть забезпечені цим житлом. На сьогоднішній день ми підготували на Праській і на Оболонській вулиці ліжкомісця. Після аналізу ситуації, після отримання висновків, ми зробимо першочерговий план першочергових дій, який буде працювати на упередження подібних випадків. Є законодавчі норми, нормативи і регламенти, за якими перевіряються квартири на предмет стану газового господарства. Цим займається профільна структура «Київгаз», є графік перевірки і так далі, і так далі. Тобто ця робота виконується. І, власне, нагадаю, що це не перший випадок вибуху в житловому будинку саме у Голосіївському районі. 8 липня стався вибух в іншому будинку, і тоді загинула жінка, і знайшли загиблим чоловіка вже під завалами, та шестеро людей тоді постраждали.